У Дніпропетровську знову вибух. Цього разу поблизу одного з супермаркетів. Травмовані двоє підлітків їхньому життю нічого не загрожує. Що вибухнуло, дізналася Наталка Гусак. Трагедія сталася ось на цьому місці. Ввечері двоє хлопців зайшли відпочити на територію дитячого садочка. Раптом один із них із карману дістав невеликий пакет, підпалив його, тут і пролунав вибух. Ілля, який, власне, і тримав пакет у руках, упав на асфальт. Його друг Владислав покликав на допомогу. Обох хлопців з травмами рук і облич відвезли до лікарні. 14-річному Іллі вибухом відірвало палець, а його старшому на 2 роки товаришу пошкодило барабанну перетинку та слуховий нерв. Проводилася операція і на лівій, і на правих кістях. Да, сразу же одномоментно, да, і в області лиця. Сьогодні хлопці вже здатні розповісти подробиці вчорашньої пригоди. Спочатку запевняють, що пакет знайшли на вулиці. Згодом його товариш розповідає, ще за годину до вибуху Ілля вихвалявся зробленою власноруч вибухівкою. Він сказав, що я типа так-то зробив цю річ, ну якби розказав, типа от це самодільне, от це, як воно називається, взрив пакет, от це от. Ну я це на шутку прийняв, посміявся, сказав, ну типа, що ти розказуєш? Міліції юний піротехнік таки зізнається, справді виготовив вибухівку сам. Інструкцію знайшов в інтернеті, а необхідні складові – у батька в гаражі. На сьогоднішній момент слідчим відділом відкрито головне производство. Санкція даної статті предусматриває наказання в виді общественних робіт від 150 до 240 часов, або ж справительної роботи до 2 років, або ж ограничення свобод до 2 років. Втім, зважаючи на вік правопорушника, справа до суду не дійде. У міліції кажуть, що травмований хлопець і без того вже покараний. Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, інформаційна програма «События», Дніпропетровськ.